Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Насамперед, щодо ситуації з ліквідації наслідків російського теракту на Каховський ГЕС. Станом на сьогоднішній ранок середній рівень води на Херсонщині становив 80 см. Ще підтоплені 5 населених пунктів правобережної частини області. Тривають активні роботи з відкачування води, утилізація сміття, розмінування. Вже незабаром там, де це можливо, будинки знову підключатимуть до електро- і газопостачання. Із зони лиха на правому березі евакуювали понад 3,7 тисячі людей, із них 474 дитини. На жаль, 17 людей загинуло, понад 30 пропало безвісті. Щирі співчуття рідним і близьким. І щира подяка усім, хто допомагає долати наслідки катастрофи, яку спричинила Росія. Тим, хто безпосередньо бере участь у рятувальних роботах, тим, хто підтримує постраждалі регіони, це ще один важливий фронт, на якому мусимо діяти спільно, щоб перемогти ворога. Нагадаю, що уряд вже виділив майже 2,5 мільярди гривень для забезпечення півдня України питною водою, також 980 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії спрямовано на виплати компенсацій людям, чиї будинки пошкодила або зруйнувала повінь, які постраждали від цієї трагедії. Ще 560 мільйонів гривень підуть на одноразові виплати постраждалим. Сьогодні ж окремим розпорядженням встановлюємо порядок виплати цієї одноразової матеріальної допомоги в розмірі 5 тисяч гривень для осіб, які мешкають в зоні підтоплення в Херсонській та Миколаївській областях. Також сьогодні вдосконалюємо державну систему моніторингу довкілля. Держекоінспекція буде здійснювати спостереження в режимі реагування на надзвичайні екологічні ситуації. Це допоможе ефективно відповісти на небачені виклики, які постали перед Україною після катастрофи на Каховський ГЕС. Одночасно ухвалюємо порядок управління побутовими відходами в умовах воєнного стану в громадах, де велися або ведуться бойові дії. Він діятиме і під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Прописуємо алгоритм дій з облаштування місць тимчасового зберігання сміття з відповідними вимогами екологічної, пожежної безпеки та охорони. Таким чином убезпечимо наші міста та села від захаращення сміттям. На сьогоднішньому засіданні уряду також ухвалюємо ключове рішення для макрофінансової стабільності держави, затверджуємо оновлені лист про наміри та меморандум з Міжнародним валютним фондом про економічну та фінансову політику. У документах зафіксовані зобов'язання України, які ми вже реалізуємо та будемо реалізовувати в майбутньому. Це, зокрема, покращення бізнес-клімату, посилення верховенства права, боротьба з корупцією. Очікуємо найближчим часом отримати наступний транш від фонду на суму 900 мільйонів доларів. Вже незабаром у Лондоні розпочнеться велика міжнародна конференція з питань відновлення України. Це продовження руху до великої відбудови, який ми почали рік тому у Лугано. Наша мета – мобілізувати якнайбільше міжнародної підтримки та налагодити механізми, за якими ця допомога надходитиме вчасно та ритмічно. Йдеться як про швидке відновлення – те, що потрібно тут і зараз, так і про довгострокову реконструкцію. Нагадаю, що за оцінкою Світового банку на так зване Rapid Recovery, швидке відновлення України у 2023 році потрібно 14,1 мільярдів доларів США. Після російського теракту на Каховський ГЕС цифри, очевидно, збільшаться. Вже працюємо над точною оцінкою завданих агресором збитків. Під час конференції в Лондоні зосередимося на трьох ключових аспектах. Перший – це швидке відновлення, енергетика, критична соціальна інфраструктура, особливо відновлення житла. Нам необхідно мобілізувати потрібний на відбудову ресурс. Під час конференції відбудеться засідання міжвідомчої координаційної платформи донорів України, так званого фінансового Рамштайну. Розраховуємо на ефективні рішення. Другий аспект – залучення приватних інвестицій. Презентуємо найперспективніші напрямки для інвестування. Зробимо важливий крок у питанні страхування військово-політичних ризиків для інвесторів. Третій аспект – регіони. Прагнемо активізувати горизонтальні зв'язки між українськими громадами та міжнародними партнерами для реалізації проєктів відновлення. Понад 200 проєктів уже стартувало. Хочемо, аби
їх було набагато більше. За результатами конференції в Лондоні очікуємо на підписання низки важливих угод, меморандумів, декларацій, які прискорять нашу відбудову та розвиток. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Слава Україні!